Є можливість вибору навчальних предметів, з яких вже підготовлені цією програмою, наприклад, з географії. 3D можна вертати, демонструвати. Ми можемо продемонструвати те, чого насправді немає засобів вчитель. А крім того, може бути така ситуація, що реактиви шкідливі, наприклад, ядерні реакції, які відбуваються, там, чи будову артерії чи серця. У 21-й школі навчається 992 учні. Інтерактивною дошкою користуватимуться старшокласники, каже директорка навчального закладу Наталія Івасішина. Поки що ми встановили цей смартборд для учнів старшої школи, тому що вважаємо, що підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання, наразі смартборд стоїть в 10 класі, і поруч є клас 11, і вони будуть таким чином ділити між собою. Такі інноваційні нововведення підвищать інтерес до навчання, переконує директорка. Торік я по-доброму заздрила своїм колегам, які війшли в десятку тих шкіл, які отримали першими смартборди. Вчитель з крейдою і дошкою – це вже минуле, тому смартборди, інтерактивні дошки, взагалі будь-які інтерактивні методи навчання – це ті методи і форми навчання, за рахунок яких можна мотивувати дітей до навчальної діяльності, щоб вони з превеликим задоволенням відвідували освітній заклад і хотіли навчатися. Інтерактивними дошками облаштували всі школи Хмельницького, каже виконуючий обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Світлана Губай. Додає, минулого року встановили 10 смартбордів, у 2020-му – 25. Вже поставили, встановили їх, і тепер під час карантину вчителі мають можливість навчитися з ними працювати для того, щоб потім проводити ефективні уроки. Опанувати таку інтерактивну дошку просто для тих, хто володіє комп'ютером. Одночасно користуватися смартбордом може 10 людей, розповідає Сергій Моравський. Не стільки важко, наскільки цікаво, тому що багато є різних моделей, які можна продемонструвати учням і зацікавити своїм предметом. В ідеалі там двоє вчитель і може бути двоє учнів, але по черзі залучати учнів на уроці. За словами Хмельницького міського голови Олександра Семчишина, планують у 2021 році закупити ще по одному смартборду в кожну школу. Андрій Гумений, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.